Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-центр» продовжує розповідати про події вівторка, 28 травня. Студії ведуча Світлана Поробок. Міністерство закордонних справ вимагає від Росії назвати дату і місце звільнення українських моряків та повернення кораблів, захоплених в районі Керченської протоки торік у листопаді. Відповідну ноту направили російському МЗС. Про це в ефірі Радіо НВ сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її словами, листи до колег з усього світу направлять сьогодні, щоб вони звернулися до Росії з вимогою виконати рішення Трибуналу ООН в Гамбурзі – відпустити моряків і судна. Російський МЗС тоді заявив, трибунал взагалі не мав права розглядати цей інцидент. Усі 24 українські моряки залишаться під вартою у Росії. Московський міський суд відмовив в апеляціях на подовження запобіжного заходу для двох останніх четвірок військовополонених. Це перше засідання після постанови Трибуналу ООН щодо негайного звільнення українців. Утім, захисники очікували, що апеляції не задовольнять, розповів новинам на першому керівник групи адвокатів Микола Полозов. Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує, що вони нічого не знають і до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування, суди лишають моряків під вартою. Невиконання рішення трибуналу, а звіт щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Полозов каже, моряки почуваються добре. Зокрема, Василь Сорока, якому робили операцію на руці, вже потрохи її розробляє, щоб повернути функціональність. Водночас, за словами адвоката, військовополонені тільки-но отримали листи, датовані березнем. Така затримка через цензорів, які мають вичитувати кожне послання до бранців. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних йшли у пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива, і, звісно, кожна звістка з дому для моряка – це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися. 37 проєктів подали мешканці Донецької міської ОТГ на участь у щорічному конкурсі бюджету участі. Голова об'єднаної тергромади Веліна Заєць повідомляє, на реалізацію проєктів за рахунок коштів громадського бюджету виділили 968 тисяч гривень. Серед них – реконструкції стадіонів, тренажерних залів, дитячих майданчиків, програми стерилізації безпритульних тварин та близько десятка проєктів стосуються розвитку туризму. Авторка одного з них, Леся Скіп, пропонує облаштувати територію навколо водоспаду Бурбун в каньйоні річки Бобравки. За її словами, водоспад на території ентомологічного заказника Бобровицький занедбаний. Водойма замулена, територія невпорядкована та засмічена. Леся Скіп каже, у рекреаційній зоні слід встановити ослони для відпочинку, облаштувати пішохідні доріжки, встановити туалет, вимуровувати місце для багаття. Веліна Заєць повідомляє, надійшов проєкт від Донецької станції юних натуралістів, які пропонують перетворити підземелля старовинної церкви монахів-капуцинів на туристичну локацію. Гроші на реалізацію, каже голова громади, отримують 16 проєктів, які стосуються міста, великих і малих сіл. Наразі проводиться онлайн-голосування, яке визначить переможців. Голосувати можуть тільки жителі Донецької ОТГ до 1 червня. Учасниці всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети проїдуть через Хмельницький та Кам'янець-Подільський 29 та 30 травня. Про це повідомляє віце-президент байкерського клубу Hot Head MFC Вадим Жуковський. Хмельниччину байкерші відвідують на 93-й день естафети. Міжнародна жіноча естафета стартанула вона в лютому цього року, тривалістю вона в рік. Тобто рік часу їдуть жінки, їдуть не тільки жінки, їдуть через 90 країн світу. Мета цієї акції – показати, що жінки також є частиною байкерського руху, частиною моторуху. Взагалі, що вони можуть також на рівні з чоловіками приймати участь в байкерському русі. Стартують, значить, вони в середу зранку з Дубно, через Ровно Житомир їдуть до нас, в Житомирі маленька пауза, транзитом пролітають Вінницю і вже на границі Хмельницької і Вінницької зустрічаємо їх тут ми. От, зустрічаємо, проводимо через місто. Зранку стартують на Кам'янець, з Кам'янця на Чернівці, і з Чернівці вже виїжджають за кордон на Румунію і пішли далі згідно плану. За словами Вадима Жуковського, зараз в естафеті беруть участь близько 30 учасників. Її засновниця – британка Хейлі Белл. Проте весь маршрут від початку та до кінця долатиме її подруга – австралійка Колет. Жіночий склад, який хоче приєднатися, має бажання, має час, можливість. На всьому цьому відрізку шляху вони можуть приєднуватись, тобто там їхати. Не обов'язково їхати весь маршрут.
Вони можуть проїхати там 1000 кілометрів, можуть 200, можуть просто зустріти якби на границі області. Основне це спілкування і дорога – це якби все, що нас об'єднує. Майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках хмельничанка Інна Грищун, переможниця першого етапу Кубку світу в Польщі, сьогодні вранці була на першому тренуванні після міжнародних змагань. Спортсменка каже, її участь у Кубку світу не була обов'язковою. За словами веслувальниці, її заїзд на 5 тисяч метрів у байдарці-одиночці став перевіркою сил перед новими стартами. Цілий день відсипалися після дороги, тому вже відновилися і потрібно далі тренуватися, тому що у нас через 2 неділі вже чемпіонат України, буде відбір на чемпіонат світу. Чемпіонат світу, звичайно, це обов'язково, тому що в цьому році вже будуть братися ліцензії на Олімпійські ігри. Наставник спортсменки, заслужений тренер України Аркадій Майстер каже, обрали для Кубку світу довгу дистанцію в байдарці-одиночці, щоб перевірити сили перед відбором на чемпіонат світу. За його словами, хоч підсумки етапу цих міжнародних змагань не впливають на подальший відбір на чемпіонат світу, Інна Грищун почувалася мотивованою та обігнала свою найближчу переслідувачку з Ірландії. Десяті секунди, там дуже була така боротьба дуже сильна і всю дістанцію вона і на везла на волні, бо там на волні дозволяється їхати, дуже ми переживали. Коли спортсмен виходить на дистанцію, то завжди він бореться тільки за найкраще місце, за перемогу. І там вона проявила дуже такий характер, дуже силу волі. 24-річна Інна Грищун брала участь в минулих Олімпійських іграх. Тоді спортсменка призового місця не посіла. За її словами, отримати ще одну путівку на Олімпійські ігри цілком реально. Завжди все реально, головне – це тренуватися і настроювати себе на якомога кращий результат. Головне – показати свій максимум. У четвер спортсменка вирушає на підготовчий збір, де члени збірної команди України тренуватимуться перед національними та міжнародними змаганнями. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.